Ну, а далі наша рубрика «Диктатори світу». Сьогодні про людину, яку цілком справедливо можна назвати головним диктатором світу та особистим ворогом незалежності України. За останні роки українці нарікли його великою кількістю справедливих прозвиськ. Але, на жаль, ми не можемо відтворити їх в ефірі. Як ви вже здогадались, Володимир Путін. Лідер, мета якого – повернути Радянський Союз і врятувати усіх від прогниваючого Заходу. Людина, образ якої – це сила, розум, впевненість та відданість власному народу. Але насправді чоловік дріб'язковий, недовірливий, марнославний та мстивий. Втім, він точно впевнений у своїй винятковості. Народився Путін 1952 року у Санкт-Петербурзі. Самого дитинства Володимир захоплювався фільмами про розвідників і мріяв стати одним з них. Проте йому так і не вдалося потрапити до лав героїв-шпигунів. Колеги кажуть, не вистачило здібностей. Можна підтвердити, що він не являвся якимось ефективним і розвідником, і тим більше резидентом. Він працював в клубі НДР, в Німецькій Демократичній Республіці. Фактично виконував функції зв'язкового, передачі інформації. Свою політичну кар'єру Путін розпочинає у 1990 році. Він стає правою рукою Анатолія Собчака, який згодом обіймає посаду мера Санкт-Петербурга. Вже незабаром Путін підім'яв під себе увесь кримінальний світ міста на Неві. Таку саме стратегію він буде використовувати і в майбутньому, керуючи вже цілою державою. Олігархів, які вирішують себе контрольована людина, яку може буде скеровувати в тому напрямку, який їм вигідно. Тобто розпорядувати, формувати свою модель економічного контролю Російської Федерації, формувати якраз такі потужні тіньові моделі, а Путін буде цьому сприяти. Як раніше він керував цей надзвичайно чутливий і тіньовий сектор Санкт-Петербурзі. Президентом Путін стає після дострокової відставки Бориса Єльцина. Владимир Владимирович Путін. 1999 рік. По Росії прокотилась серія терактів. Вибухи житлових будинків у Бунакскі, Москві і Волгодонську. Загинуло тоді 307 людей. Як виявилось пізніше, до цих вибухів могли бути причасні не терористи, а ФСБ, яке тоді очолював саме Путін. Це спровокувало Другу Чеченську війну і підняло рейтинг Путіна як борця з тероризмом. Ми будемо переслідувати терористів везде. В аеропорту. Значить, ви ж мене звідти, в туалеті поймаємо, ми і в сортирі їх замочимо, в кінці концов. І вже в грудні того ж року він стає виконуючим обов'язки президента. Я ухожу. А вже весною 2000-го виграє вибори і стає президентом. Ця історія навчила Путіна одному – війна із зовнішнім ворогом підіймає власний політичний рейтинг. Його зовнішня політика одним зі своїх наслідків має відволікання уваги російського народу від внутрішніх економічних і там соціальних проблем. Найдивовижніше в цій історії – це любов російського народу до свого лідера. Вони готові пробачити йому смерть дітей, яка була під час Беслану. Постійні війни з сусідами. Народ вітає віджимання чужих територій. Незважаючи на всі ці ріки крові, корупцію, поліцейський режим, відсутність елементарних свобод, рейтинги Путіна завжди були високими. Любов цю привив і нав'язав телевізор і кремлівська пропаганда. Адже один з перших кроків президента Путіна була зачистка демократичної преси і перетворення усіх великих телеканалів в державні. У російського народу дуже архаїчний менталітет. Вони існують в парадігмі, тисячолітній парадігмі, коли є цар Бог і є його холопом. Далі були 20 років постійних вбивств опозиціонерів, простих незгодних і журналістів, як в Росії, так і за кордоном. Ті люди, які зробили це, не Господь Бог, а господин Литвиненко, к сожалению, не Лазарь. Це продовжується, зрештою, і донині.
Звісно ж, не всі росіяни сліпо вірять голубим екранам, але сказати вголос своє «проти» тут бояться. Путін вважається найбагатшою людиною світу. І саме гори російських грошей допомагають Путіну тримати обличчя на світовій політичній арені. Європа залежить від російського газу і нафти, а демократичні лідери з посмішкою на обличчях продовжують тиснути руку диктатору номер один.